Зараз до нашого ефіру долучається Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України. Пані Юлію, пані міністерко, вітаю вас. Вітаю. Від 500 тисяч до мільйона гривень на фінансування ветеранського бізнесу. Із 5 вересня триває прийом заявок від підприємців. Чи можете розказати, будь ласка, детальніше, хто на яких підставах зможе отримати допомогу від держави? Чи є вже статистика, можливо, скільки заявок отримали? Дійсно, до 5 жовтня прийматиметься заявки Українським ветеранським фондом, який діє у Міністерстві у справах ветеранів як державна наша установа. І, звичайно, розуміючи, що з початку широкомасштабного вторгнення економіка країни потребує, звичайно, підтримки з усіх боків, і розуміючи, що багато з наших ветеранів, які повернулися до мирного життя до широкомасштабного вторгнення, вони стали підприємцями, вони розвивають власну справу, і їх потрібно підтримувати. Звичайно, що переважно більше зараз знов на фронті, але є й такі, які продовжують розвивати зараз нашу економіку, є підприємцями, і ми для цього відкрили спеціальну програму фінансування від 500 тисяч до мільйона гривень для тих ветеранських підприємств, які зараз розвивають нашу економіку. Перевага буде віддаватися, звичайно, тим, які розвивають нашу економіку, а також працюють в сфері оборони і захисту країни. І будь-яка особа, яка є ветераном або членом родини загиблого, офіційно є фізичною особою підприємцем, може подати заявку на розвиток своєї справи, а також ветерани, які заснували підприємство, яке є юридичною особою і працювало вже в країні більше 2 років, може подати заявку і на конкурсній основі, яка буде проводитися процедура Українським ветеранським фондом. Спочатку це буде технічне опрацювання заявки, а потім експерти, які зараз пройшли відбір у Українському ветеранському фонду, розглянуть цю заявку і протягом певного часу нададуть вже інформацію щодо переможців цієї програми. Це буде приблизно наприкінці жовтня, тож ми закликаємо всіх ветеранів, підприємців, а також відповідних членів родин загиблих, які працюють як ветерани, як підприємці, подавати заявку, звертатися до нашого офіційного сайту Українського ветеранського фонду. Ми спеціально не робили дуже складних заявок, бо розуміємо, що зараз навчати людей заповнювати складні заявки, як часто буває на грантових проєктах, немає часу. І тоді прошу всіх звертатися за інформацією на сайт Українського ветеранського фонду і подаватися заявкою. Разом відновлюємо економіку країни і працюємо на перемогу. Ну, а на який ефект від реалізації цієї програми розраховує ваше міністерство? Ну, і держава може розраховувати, звісно. Звичайно, ми розраховуємо на те, що завдяки цим коштам будуть розширені сфери виробництва у різних галузях, я сказала, і в тих сферах, які працюють на оборону, але також багато ветеранів ми маємо, тих, хто працює в агросекторі, і ми плануємо, що завдяки цим коштам люди отримують можливість працевлаштувати ще більшу кількість людей, виробляти продукцію, платити податки і тим самим розвивати економіку. Ну, а скажіть, будь ласка, чи буде контролюватися якимось чином виділення та використання цих коштів? Обов'язково. Буде, по-перше, щомісячні звіти. Ці кошти будуть за відповідними бізнес-планами, які подають заявники, виділятися покроково. І щомісячно будуть проміжні звіти. І після того, як проєкт завершиться, то буде, звичайно, звіт за засвоєні кошти і звіт за використання кожної копійки. Звичайно, особливо в таких умовах, як ми живемо зараз, контроль дуже потрібен. Наскільки я розумію, що термін «ветеранське підприємство» взагалі планують закріпити на законодавчому рівні. А якщо так, то для чого це потрібно, що це змінить для самих ветеранів? Звичайно, ми маємо закріпити на законодавчому рівні це поняття ветеранські підприємницькі ініціативи і ветеранське підприємництво для того, щоб потім розробити відповідні підзаконні акти, які нададуть спроможності виділяти це підприємництво як вид соціально відповідального підприємництва і надавати відповідні податкові і інші преференції для наших ветеранів, які інтегруються в економіку країни. Ну і чи можу я вас запитати, які, можливо, ще програми діють для підтримки ветеранів, можливо, щось у планах?
Да, я хочу нагадати про те, що ми декілька місяців тому відкрили програму для мікрофінансування мікробізнесів, якими займаються члени родин наших захисників, які одночасно переселилися зараз в інші міста і працюють в нових умовах для відновлення власного бізнесу. Це 20 тисяч гривень для членів родин захисника або захисниці, які офіційно є фізичними особами підприємцями або самозайнятими особами, і вони можуть отримати, подаючи заявку в Український ветеранський фонд, ці кошти на відновлення власної справи. Наприклад, ми маємо багато випадків, які звертаються люди для того, щоб використати ці кошти, наприклад, навіть на рекламу в Інстаграмі своєї продукції або свого бізнесу, або це невеличкі підприємці, які займаються там питанням у сфері охорони здоров'я або у сфері надання послуг з, звичайно, перукарських, або у нас деякі люди купляли за ці кошти духові шафи для випікання хлібу. І ця програма користується підтримкою у нашому Українському ветеранському фонді, користується попитом у наших родин захисників. І прошу при нагоді також долучатися, кошти у нас ще є до кінця року до цієї програми, звертайтеся, будь ласка, наші шановні члени родин наших захисників і захисниць по ці кошти, і ми будемо продовжувати їх виділяти. Так, пані Юлія, я погоджуюся з вами, що це дуже корисна програма, і також доєднуюся до вашого заклику. А де можна знайти всю інформацію, так, щоб, якщо люди нас зараз дивляться? На сайті? Ця інформація, так, знаходиться на офіційному сайті Українського ветеранського фонду. Ми зараз також плануємо ці програми, інформаційні матеріали розміщувати у соціально важливих місцях, де люди працюють в ЦНАПах там або закладах комунальних, щоб люди могли отримувати інформацію безпосередньо за місцем проживання. Дякую вам за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Ви робите добру справу, я впевнений в цьому.